Ось побачите, люди, з цієї дитини пуття не буде. Це казна що росте? Нікчема, самоволець, урвиголова, виродок якийсь. Так атестувала Соломона його мачуха. Це була найкраща характеристика для одного з найвидатніших єврейських письменників-сатириків Шалома Алейхема. Завдяки цій атестації мачуха мимоволі стала співавтором першого літературного твору майбутнього творця слова. Своєрідної абетки, лайок, прокльонів, прізвиськок. З таким багажем можна було сміливо мандрувати світом. Отже, по закінченні Переяслівського повітового училища 18-річний Соломон Рабинович готовий був вирушити на пошуки долі за старовинною єврейською формулою «зміна місця – зміна щастя». Спочатку мінялося місце. Наразі один багатий єврей з маленького містечка під Києвом потребував вчителя-репетитора. Соломон негайно написав сам собі лист-рекомендацію, звичайно староєврейською мовою, і з цим листом під пахвою вирушив у мандри на пошуки щастя. Якби ж Соломон знав, що магнати із сіл Київської губернії, ці так звані торбохвати, не знають жодної літери староєврейської мови, тому прочитати рекомендацію їм було просто не до снаги. А ще коли юнак побачив одну із своїх майбутніх учениць, дівчинку у короткому платячку з товстими литками, кирпатим носом, таку собі дебелу реготуху, подумав, щастя таким не буває. Поки Соломон чекав на відповідь про посаду вчителя, щастя знайшло його в обличчі молодика Єшуа Лоєва. Він з ним познайомився на заїжджому дворі у Богославі. Єшуа вирішив представити пана Рабиновича своєму батькові Елімейлеху Лоєву, заможному орендарю Богославського повіту. Вийшло, що формула «зміна місця – зміна щастя» спрацювала. Село під Богославом, в яке його привезли, називалося Софіївка, і саме тут він знайшов щастя усього свого життя. Скарбом, на який натрапив юнак, була Ольга, по-домашньому Годеля, дочка Лоєва, дівчина років 15. Блискучим хвилястим волоссям, чорними дугами брів, карими очима, скромністю вона засліпила юнака. Учитель з ученицею роблять уроки і читають. Читали вони все, що потрапляло до рук, а начитавшись досхочу, йшли в сад. Фрукти мають зовсім інший аромат, коли їх сам зриваєш з дерева, особливо, як ти не один, а вдвох із дівчиною. Згадував у романі «З ярмарку» письменник. Минали дні за навчанням. Ночами ж юнак-репетитор мав змогу писати сентиментальні романи, криваві драми, заплутані трагедії та комедії. Тільки но твір був готовий, він прочитував його своїй учениці, і обоє були в захваті. У тому, що Соломону судилося стати письменником, ні він, ні Ольга сумніву не мали. Обговорюючи літературні плани, вони ніколи навіть і не думали освідчитись одне одному в коханні. Світлі думки – це одне, а от єхидні язики – зовсім інше. Сторонні люди куди більше знали і говорили про роман юних сердець, ніж вони самі. А тут ще й поживо підкинув факт призову пана Рабиновича на військову службу. Коли з юнаком прощається пара заплаканих дівочих очей, які виразніше будь-яких слів промовляють «щасливої дороги, любий», «приїжджай швидше, бо я без тебе жити не можу». А юнакові очі так само відказують «я повернуся, бо без тебе жити не можу». Соломон мріяв про те, що після повернення він спочатку освідчиться своїй коханій. Потім про це розповість її батькові та матері. «Я покохав вашу дочку, тож робіть зі мною все, що хочете». І тоді все буде добре. І приготування до весілля, і кравці з Богослава, і скарб буде його. Витягши восени 1880 року на призові у Каневі 285 номер, майбутній гренадер довідався, що призов закінчується на номері 284. Отже, невдовзі Соломон повернувся до Софіївки, але найголовнішого батькові коханої він так і не сказав. І тоді вибухнула справжня катастрофа. Родичка Лоєва на ім'я Тойба розкрила батькові очі на роман вчителя з ученицею. Пані Тойба, ця бердичівська гранддама, почала чатувати молодят. І таки вгледіла, як парочка у флігелі економа Доді їла з однієї тарілки.
Що вони там їли, вона не бачила, але вгледіла на власні очі, як вони весело їли, розмовляли і сміялися. Про все побачене пані Тойба негайно доповіла батькові Ольги. Наступного ранку Соломон застав пустку в усьому домі. На столі лежав образливий, без жодного слова пакет з грошима, платня за науку. Біля сходів бричка, що мала відвести Соломона на станцію. А економ Додя побажав юнакові наостанок щасливої дороги. Дорога привела Соломона Рабиновича у Лубне. Казенний лубенський рабін уже кілька місяців займався марудними обов'язками. Приходила туга і країла серце, бо досі він не отримав жодного рядка від Ольги. Та все ж Соломона не покидала надія, що кохана не піддасться ні погрозам, ні наказам. І от нарешті звістка з Києва. З перших рядків записки стало ясно. Жоден з листів Шолома кохана не отримала. Почмейстер передавав їх просто до Руклоєва. «Вдома імені твого не можна згадувати. Батько знає про всі твої листи до мене. Він знову викликав якогось свата. Але якщо той і з'явиться до нас, далі батькового кабінету діло не піде. Можеш бути абсолютно спокійний». Саме тут на сцені подій з'являється Сімхе Чапкін. У житті Чапкіна було два найбільших бажання – укласти з Лоєвим будь-яку угоду і помститися цьому магнату за те, що жодної з ним так і не уклав. Тому, аби насолити старому, Сімхе з радістю прийняв роль кур'єра між Соломоном і Годеля. За його безпосередньою участю був розроблений стратегічний план таємного вінчання. Згідно цього плану, Ольга мала втекти з батьківського дому і оселитися в Києві, що вона й зробила. Зовсім скоро Шолом обвінчався зі своєю коханою. Гостей було небагато, але це зовсім не позначилося на урочистості. «Їдьте до Лоєва», – з пристрастю сказав юнак, «і скажіть йому, що Ольга повертається до Софіївки, але дружиною Соломона Рабиновича». Старий був змушений пробачити Соломону і викрадення Ольги Годеля, і тихе весілля. Крига батькової образи поступово скресла, і молоді повернулися до Софіївки. Лишень співробітництво Шолома у газетах ятрило душу Лоєву. В єврейській сім'ї жінка, як правило, обіймає посаду міністра внутрішніх справ. Ольга ж піднялася щаблем вище. З вправністю титулованого дипломата вона філігранно владнала конфлікт між ворогуючими сторонами. Соломону вона запропонувала взяти будь-який псевдонім, щоб він міг спокійно друкуватися, про що батько навіть не буде здогадуватися. Мало того, вона сама цей псевдонім вигадала. Одного дня Годелю підійшла до свого чоловіка, коли той писав нотатки, поклала йому руку на плече і промовила: «Звертаючись до своїх читачів, ти ніби протягуєш їм руку у вітанні. Шолом алейхем, любі». Завжди зупинив дружину молодий літератор. «Мир вам, шолом алейхем», – промовив він, слухаючись у звучання цих слів. «Отже, шолом алейхем». І того ж дня до редакції був надісланий лист. Усі мої фейлетони і вірші, які ще не надруковані, і усі мої наступні речі прошу підписувати псевдонімом «Шолом алейхем». Так, з легкої руки розумної і сміливої жінки в літературі засяяло ім'я, що нині відоме в усьому світі – Шолом алейхем. Саме Ольга була першим слухачем і критиком його творів, фінансувала його видавничу діяльність, Єврейську народну бібліотеку, пробачала йому втечі від кредиторів, боронила його під час єврейських погромів. Вона чекала його з далеких країн Америки та Європи. Вона виховувала його дітей і навічно залишилася в серці Соломона. Одного разу письменник сказав Реб Тев'є, молочнику з Боярки, прототипу свого найвідомішого героя:
Людина ніколи не може сказати назавжди, на все життя, навіки. Помилився старий пересмішник. Годелі Ольга назавжди увійшла в його життя.